кто должен помогать? Никого не было. Вот мы и помогали, потому что надо помогать. Выезжали все. Собрали бригаду, вот и все. Там ничего, да, ну, да. Кто поставал? Мы просто знали же, ну, в Дирачевце, мы знаем друг друга. Я знаю, что он тут, он никуда там не уезжал. Я вам позвонил, сказал, предложил, будешь помогать? Да, буду, все. Вот и пошли, и так оно пошло, и пошло. Та з хлопцями ми раніше безкоштовно допомагали більше року, а зараз від центру зайнятості стали на облік десь з березня місяця і працюємо в армії відновлення. Ну, я перший раз прийшов, коли Дом культури розбомбили, прийшли розбирати завал, допомагати, так і залишилися допомагати. Ну, до війни таксистом працював. Зараз не хотіли продовжувати? Там, можливо, після війни. Та зараз якось не все зробили, ще ж треба ж місто відновлювати. Ким ви були до війни? Столяром. Работав на фірмі Папа Карла і розбили дуже сильно теж. Дуже сильно вона пострадала. Били постійно, круглосуточно. Вони як, не знаю хто. Як звірі, які талять, так не можна робити. Я навіть якщо було, я б став би і захищав би так. Ну просто ми нужней тут. Первоначально було десь около 300 чоловік, а потім вже почали трошки знижатися число. Тоді не було такої назви «Армія відновлення». Ми самостійно заснували ці бригади, кілька бригад, і почали самостійно працювати, волонтерили. Ну, спочатку, звісно, у нас нічого не було, ніяких матеріалів. Хлопці з дому приносили якусь дощечку, якісь інструменти, там молоток, ножовку, цвяхи в кармані приносили і шурупи. А потім вже почали ми якби отримувати від міської ради оці всі матеріали. Хлопці, несмотря на те, що на вулиці була погода така, що і слизько було лазити по даху. Ну, хлопці справилися своїм завданням. Тоді давайте я покличу хазяїна. Це трапилося 10 березня минулого року. А з 10 на 11 березня мороз був 18 градусів. Лопнуло опалення, витекла вся вода, каток у хаті. Весело. Підсказали чоловіки, що це касет не було, тому що воронки як такої не було, але шкоди наробили дуже багато. Від зривної волни дах отак піднявся і весь посипався на чердак. Поначалу зробили, поставили, як не було шифера. Тентом, понакривали тентом, щоб хоча б так не текло. Потім вийшло, що є вже шифери, тепер ми тент знімаємо і криємо вже, щоб було. Можете достанемо. А цемент треба, у мене є. Бачите, що тут робиться? Ну, оце поки драла цю цвіль, воно ж поцвіло все, поки драла і чихала, і кашляла. Коштів уже нема, вже витратила все. Ну нічого, ви знаєте, я чесно кажучи, я ні разу не плакала. Ну от так вийшло. Я вже навіть сама собі кажу, господи, скоріш би була перемога, я витерплю все, я на воді, на хлібі сидітиму, а тоді почну робити щось. От. А це я нерви успокоюю, закінчила роботу. Вишиваю я, да, ручна вишивка. От я вирішила залишити собі кицю. Як тигрюнок. Моя басюнечка. Моя лапочка боїться. Це ваш такий антистрес, так буде? Та не то слово антистрес. Пасінька, не плач, моя лапочка. Матеріали вам ви вимушені були сама так купувати? Ну, я сама купила, в мене була можливість, я купила. Бо ну, сума не дуже велика, тому я і купила. А так, бо поки що фінансування на шифер немає. Може, колись буде. Ну, мені ж треба робити поки літо, поки тепло. Мене турбують вікна. Вікна – це дуже дорого. Ну, записалася я на безкоштовні. А коли вони будуть?
Люди працювали перший раз, другий раз – 2 години ночі. Люди перебували в мобосховищі в цьому. Матеріалів будівельних нема, на жаль, крім пліти ОСБ і брезенту. Весь шифер, його було не дуже багато, надали на Сарастинські округи майже всі. Вікна, дуже велика проблема вікна. Що з вікнами? Чи обіцяють? Також на початку зими працювали з благодійними фондами, зараз трошечки робота ця призупинилась, але в рамках відбудови багатоквартирних будинків то благодійні організації беруть на себе і встановлюють вікна. Що стосовно частного сектору, зараз запрацював закон, є допомога. Тобто люди будуть мати можливість придбати самостійно вікна і інші будівельні матеріали, які їм потрібні для відновлення. Відсоток зруйнованого житла мешканців? Взагалом по громаді десь в цілому процентів 40 зруйновано приватного житла людського. А всі наші заклади державні, ну, процентів, мабуть, 90 зазнали руйнувань. Деякі часткових, а деякі повністю зруйновані під ноль. Програм розробляється зараз багато. Проекти ми розробляємо майже на всі будинки, на всі заклади державних установ. І я думаю, що якщо ворог не буде нам заважати, скажімо, обстрілами, то рік-два і ми відновимося. Сьогодні працює, так можна сказати, армія відновлення, завдячуючи такій тісній співпраці з центром зайнятості, сьогодні залучається населення. Розгрузка, погрузка, наведення порядку, ну, тобто будь-які види робіт, які не потребують якоїсь кваліфікації, якогось, ну, додаткового навчання, ну, спеціальності якоїсь. Це тимчасові робочі місця. Мінімальна заробітна плата 6700 гривень, вона в чистому вигляді, без, ну, ми перераховуємо трошки більше з урахуванням податків, а працівники армії відновлення отримують цю заробітну плату в чистому вигляді 6700 гривень. 6700 ви отримуєте на рахунок? Ну, свищі там, ну, там же ж як-то, я не знаю, удержання йдуть. Ну, тобто налог. У нас там же ж по договору частями, где-то 5700. Да, мені дійсно це подобається. Вот действительно, тому що мені подобається, приємно поїхати по Дергачам і посмотреть, посмотрите, яка красотища везде. Тут же йдеш, люди, ой, як хорошо, вот спасибо вам за вашу роботу. У нас на комунальному підприємстві ми взяли з центру зайнятості 31 людину. Це були жіночки, чоловіки, у кожного своя робота. Є косарі, є пильщики, прибиральники території, збираємо сміття. В общем, все, що стосується благоустрою. А от скажіть, яка у вас зарплата на підприємстві? На комунальному? На комунальному, у середньому 10 тисяч. А у працівників армії відновлення 6700? Так, да, мінімальна заробітна. Чи їм не образливо? Ну, бо вони ж виконують один обсяг або ні? Ви знаєте, скажу вам так, це у середньому 10 тисяч у нас заробітна платня, а прибиральники території теж отримують 6-700. Є такі, хто дуже хоче, є ті, що не дуже хочуть. Якщо людина відмовляється, от безробітна, яка перебуває на обліку у нас в центрі зайнятості, то ми маємо право від цих робіт, саме цих робіт. От, то ми маємо право зразу з нього цю людину знімати з обліку. Скільки у вас таких випадків було? Ну, 50 відмов по всій Харківській області. Чи дається відсрочку бронювання від призову від мобілізації? Ні, такої відсрочки ми не можемо надавати. Тому у нас і на обліку зараз, на жаль, в центрі зайнятості і міському, ну і по області, в районних центрах, ну, чоловіків дуже обмаль стоїть на обліку. За скільки ви впоралися? Це значить за 2 години. Три. Ну, а сколько ще? Ну, да, плюс-мінус 2-3 часа. Тобто, на заміну, да, шифера. Тобто у вас такий досвід, що ви вже на автоматі це все? Ну, тому що ми вже год з гаком працюємо. Руки опускати не можна. Якщо руки опустиш, то вже все. Ну, отак. Тільки вперед.
ми їх все одно побідемо. Да, добре.